Дороги Дніпропетровської області готові до зимового періоду. Більше 200 одиниць техніки будуть забезпечувати їх експлуатацію за будь-яких погодних умов. Цього разу тендер на експлуатаційне утримання виграла приватна компанія. За словами спеціалістів, вона надає абсолютно нові машини, а значить, наслідки негоди ліквідуватимуть ефективніше. У період із 2 по 4 грудня дороги обробили протиужеледною сумішю, проїжджу частину очистили від снігу. Щодо неприбраних доріг за межами населених пунктів приймають скарги. У службі автомобільних доріг цілодобово працює диспетчер за номером 095-009-7090. При погіршенні погодних умов при можливості утриматись від поїздок. Якщо такої можливості немає, то суворо дотримувалися правил дорожнього руху. Машина повинна бути переобладнана в зимову гуму, укомплектована елементарними буксировочними пристаями, то що необхідно, ну і підтримувати паливний бак повним.